У ямах на дорозі, що утворилися біля будинку Ольги Татушко в селі Колодежа, плавають качки. Ну, добре качкам. Є баюри, та і плавають собі. Бардак. Гроші, може, виділяються, але хто його знає, куди вони йдуть, ті гроші. Дороги у ямах тут понад три десятки років. Роблять ямкові ремонти, які протримуються місяць-два, каже жителька Колодежа Галина Губернатор. Я тут 33 роки, бо я жила на другому кінці села. Скільки тут така дорога? То ще зробили асфальт, то він тільки був, може, рік, Ольга. Ну, десь так. Може, рік був, поки не стали їздити великі машини. Водій Юрій Левчук каже, що їздить цими шляхами щодня. Розповідає, через бездоріжжя машину ремонтує постійно. Ну, я в очільній станції їду, цих обслужую. Я кожен тиждень машину роблю, кожен тиждень. Як ті бідні люди тут мають жити? Це іздівательство просто, в мене нема слів. Це сусіднє село Наталини, яке теж входить до Колодежненської сільської ради. Кілька днів тому тут залатали ями. Наслідки роботи виклав у мережі користувач Юрій Тлумач. От дивіться, клали в Колодежах асфальт. От, подивіться, це склали. От, вони його продули чуть-чуть і назад покласти. Мона, оце пішла ціла машина. Йдемо далі, походи. От, підняли латочку, тепер ложимо назад. От, і це такою йдуть по Наталіному другому отакі всі латочки, які можна приподняти і назад покласти. Колодежненська сільська голова Тетяна Марчук каже, що залатав ями один з місцевих підприємців. З її слів, сільська рада на це гроші не давала. Ми сказали, що є проблема така, село Наталин, вулиця Незалежності і Зарічна. Приїхали люди, поклали, договір не заключався, кошти не перераховувалися. Нічого, асфальт лежить, машини от їздять, я їжджу там. Ну, якби він війшов, він би пішов за колесами з першого дня, але він ж не пішов. Асфальт лежить, і ми не робили суцільно, дійсно, більше вибоїни. Сільська голова каже, що цього року в селі хотіли зробити ремонт доріг за співфінансування із державного бюджету. Кошти ми мали, хотіли кошти на співфінансування виділити. Ну, цей рік так склалося, бачите, ковід, і район, не район, не область не виділяли, коштів не було, бо і це вже років, ну, до десятка абсолютно нічого не робиться. Техніка велика ходить, розбивається. Зі слів Тетяни Марчук, після виборів 25 жовтня сільська рада увійде до складу Городищенської об'єднаної громади. Тоді, каже, місцеві дороги перейдуть до ОТГ. Громада й ремонтуватиме їх за свої гроші. Павло Мельничук, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.